Журналіст, професія така, що з пілотом лиш зрівнятись може. Часом треба й крила літака, щоб доставить звістку сил, дай Боже. Журналіст – це щирий брат і друг, захистить, порадить всім усюди. Цілені, духовні, як той плуг, тож його шануйте, добрі люди. Журналіст – це щирий брат і друг, захистить, порадить всім усюди. Цілені, духовні, як той плуг, тож його шануйте, добрі люди. І де тільки він не побував, під землею, в небі, в водній зоні, журналіст життям ризикував. На війні, у шахтах, на кордоні, журналіст – це щирий друг і брат, захисник він правди і свободи. Його слово кличе, як набат, гідний син великого народу. Журналіст – це щирий друг і брат, захисник він правди і свободи. Його слово кличе, як набат, гідний син великого народу. Його слово кличе, як набат, гідний син великого народу.